Дякую Богові за кожного з вас, тому що я думаю, що Господь саме через вас заставляє і мене не виходити з Писання, не виходити з життя християнського. І далі вести цей праведний спосіб життя, який Христос дарує нам. Тому що через Нього ми праведні, через Нього ми отримуємо цю праведність, але і від нас залежить дуже багато. Чи ми хочемо скористатися нею, чи ми хочемо жити в ній, чи ми хочемо надалі освячуватися, все залежить від нас. Чи ми хочемо зростати в благодаті, чи ми хочемо зростати у вірі. Бо багато людей хочуть доказати, що віра росте. Ні, віра не росте. Ми ростаємо, і ми зростаємо у вірі. Благодать теж не росте, вона раз дана і назавжди. І благодать, вона не має кордонів, вона не має ні висоти, ні глибини, тому що ті висоти, які дані благодаттю, ті глибини, які дані благодаттю, вони набагато більші, ніж людський розум може зрозуміти. Тому, пізнаючи благодать, пізнаючи Ісуса Христа, маючи з Ним відношення, ми і зростаємо в благодаті. Тоді благодать діє через нас. Так і говорив апостол Павло. Я багато зробив, але це не я, а благодать, яка в мені. Христос у вас. Це саме основа з основ християнства. Якщо цього не зрозуміти, ти не можеш далі рухатися. Ти не зможеш зрозуміти, що таке зерно, яке сіється. Що таке, що слово – це є зерно. Що ти можеш це зерно, що це зерно може проростати. Що воно зростає, що воно укоріняється. Не тільки частина, що ми бачимо верхню частину, але ще є корінь, є це внутрішнє наше, що воно не є наверху. Тому часто ми по плодам судимо. Але знову ж, який чоловік всередині? Знаєте, часто буває людина всередині не добра, зла, а ніби плоди приносить і непогані. Але воно проявиться. Не буде нічого скритого. Бог все рівно проявить. Багато людей сюди приходило ніби з любов'ю, ніби з такою, ну, ніжністю, ми будемо працювати, але через якийсь час проявлялося, що саме через цих людей інші втікали. Чому так? Що всередині в тобі? Ти маєш сам розібратися. Бог дає тобі розібратися в собі. Бог дає через Слово Своє зрозуміти, хто ти є. Чи ти готовий жити так, як Христос? Я розумію, що не всі стануть апостолами, не всі стануть євангелистами, вчителями. Але всі, хто прийняв Ісуса Христа, хто прийняв істину, що Христос в тобі, всі стануть як Христос. Всі стануть як Христос. Всі стануть святими як Христос, праведними як Христос. І іншого шляху не буде. Но хто не знає, він так і не може прорости. Він каже, я не можу нічого зробити. Справді, і я нічого не можу зробити. Ну коли ця істина прийшла до мене, що Христос в мені, чуєте, все відпадає, всі проблеми, все настільки вирішується навколо тебе. Це не я обіцяю, це благодать, яка в мені говорить. Тобто, я маю рішення над всім. В мене є розум Христів. Ви скажете, ти так все спокійно. Ні, я теж інколи не спокійний. Я інколи теж беру того батога, сплітаю його, і виганяю, і говорю, і прямо говорю. І, можливо, комусь це не подобається. А хіба подобалось тим, які продавали перед церквою тоді биків, цих міняйлів, що їм поперевертали столи? Інколи ми і такі християни. Бо ревність з'їдає по дому Божому. Ревність з'їдає, коли бачиш, що стільки є людей, які називають себе християнами, а справді нічого не можуть. Бо прийняли, я нічого не можу. А я сьогодні хочу вам сказати, ви можете все в укріпляючому Ісусі Христі. Тому що так сказано. І якщо ти приймеш, що ти переможець, що Христос тобі, що тобі дана сила і влада, ти підеш і скажеш, Ісус мій Господь. І ти не будеш Його встидатися ніколи. Ніколи. Ти завжди будеш з Христом.
На устах Христос, в ділах Христос, в русі твоєму Христос, в очах Христос, в радості твоїй, яку ти несеш, ти завжди будеш радісний. Це буде нервувати навіть інших, що ти, чого ти весь час смієшся? Чого ти весь час радісний? Я вмію плакати. Та, вмію. Плачте з тими, хто плачуть. Але я навчився радуватися з тими, хто радується. І це не менше значення має. Бо радості має бути більше. Радості і перемог. Бог сказав, зціляйте, звільняйте, очищайте, алілуя. Даром отримали, даром віддайте, воскрешайте в ім'я Ісуса. І амінь.